Син Сергій Тачин. Будемо клопотатися, щоб це стало гімном Вінниці. Я спеціально взяв в руку книжку, щоб сказати, що оце от результат нашої роботи «Вечір іронічних поет». Я зараз її відкрию і буду робити вигляд, що читаю. Хоча всі вірші знаю на пам'ять, але це вже навчальний посібник фактично виходить. Відкривати буде він, значить таке. Я вас кохав потужно і циклічно, палким було кохання неземне. Я вас кохав не зовсім платонічно, або сказати точно, зовсім не. Я вас кохав чарівно і прекрасно, я взагалі до цього маю хист. З відрядження вернувся так невчасно ваш чоловік, шизоїд і штангіст. Що ви знайшли у цьому добермані, суворому як ядерна війна? Мені співали зорі на добраніч, коли летів я з вашого вікна.